Звільнений за згодою сторін, Володимир В'ятрович пішов із посади директора Інституту національної пам'яті. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. За словами самого В'ятровича, за час його роботи вдалося відкрити архіви КДБ, реабілітувати жертв репресій, звільнити Україну від тоталітарної символіки. А от представники громадськості вже не раз закликали звільнити директора цього інституту. Зокрема, В'ятровичу закидають антисемітизм та погіршення відносин із Польщею. Його історичні книжки викликали неабиякий резонанс як в українському, так і у польському суспільстві, а також обурення у Брюсселі.